Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Яма на ямі. До сіл Димка та Михайлівка Глибоцького району вже відмовляються їхати навіть автобуси. Впродовж 15 років місцеві жителі просять владу відремонтувати дорогу. Коли ж зрозуміли, що їх там просто не чують, звернулися за допомогою до народного контролю. На роботу, до школи чи в лікарню жителям сіл Димка та Михайлівка все частіше доводиться йти пішки. А все через те, що центральна дорога, яка пролягає через ці села, перетворилась на суцільні вирви. 15 років, як така дорога. Як дощ, то тут вода йде в одно. В одно ні, пройти, не ходити, нічого. Машини, які майниски, ломляться, колеса, то все погано. Погана дорога. Як тут один наш шофер казав, каже, вони не хочуть автобуси сюди їхати. Не хочуть, бо погана дорога. І добиратися в район, вважайте, ну молоді, йдуть туди, на центральну. А які слабі у лікарню, поліклініку треба старим, як добиратися? Ні проїхати, ні пройти. Тут вночі можна голову ломити. Люди ще можуть, тим, хто має кишки, грає чуть-чуть, мене підкидає коло нього, щоб забити той шанс. Та все, що возможно, грає, посчитати, скільки той грає перестої. Ніхто тут не ремонтує. Багрянівка не хоче їхати, дорога погана. Білокриниця не хоче їхати, дорога погана. Та звертався кругом, а хто тут? Ніхто, кого не звернеться, ніхто не хоче допомагати. Як їдемо? Їдемо по ямам, як їдемо? Машини жалко, краще пішком ходити, ніж на машині. Безобразие, що твориться, я не знаю, хто робив ту дорогу. Так уже ця дорога, скільки я її пам'ятаю. Її зробили асфальт, і на другий же день вже все було в ямах. Аби з'ясувати, коли ж нарешті відремонтують дорогу, знімальна група народного контролю звернулася до голови Глибоцької районної державної адміністрації. Той запевнив, зроблять усе можливе. Лише почнеться фінансування, ми зразу беремося до ремонту цих доріг. Думаємо, що з початку квітня ми почнемо робити ямковий ремонт. Де ямковий, де гравійний ремонт, це ми почнемо робити, тому що питання дуже актуальне сьогодні на сьогоднішній день. Журналісти народного контролю обов'язково повернуться, аби перевірити, чи дотримали слова чиновники. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.